Насправді депутати роблять все можливе, щоб цей діалог відбувся. Саме тому ми запросили і представників міністерства, і пана Тодурова на засідання Комітету охорони здоров'я, власне, яке було зірвано. Зірвано тому, що не прийшли депутати, зірвано тому, що був демарш всієї команди міністерства, хоча... Із міністерства теж ніхто не явився. З міністерства... Ми мали можливість розглянути питання, яке не потребувало голосування. І ці питання стосувались і проблем Інституту серця, і закупівлі через міжнародні організації. Власне, мене дуже складно звинувачувати в якійсь такій, знаєте, в однобокості. Я була автором закону про міжнародні закупівлі. І я зараз мушу визнати і сказати, що те, що ми прагнули через цей закон, нам не вдалося. І що Міністерство охорони здоров'я має визнати помилки і виправити ці помилки. Я говорю виключно фактами. Міністерство охорони здоров'я, прем'єр-міністру, ми передали перелік, цифри тих медикаментів, які через міжнародні організації прийшли в Україну з терміном придатності 40 днів, в регіони були поставлені з терміном придатності 7 днів. Для лікування онкології з терміном придатності 2 місяці, 4 місяці. Поставки за 2015 рік ще не завершені. Плюс, якщо взяти референтні ціни, Оля, я готова вам, будь ласка, подати цю всю інформацію, тому що зараз якісь існують дві правди. Одна правда міжнародних організацій, громадських організацій, а друга правда, яка говорить, що є референтні ціни, по яким міжнародні організації купили значно дорожче. І ми не просто дорожче, ми заплатили міжнародним організаціям. У 2015 році 111 мільйонів, у 2016-му це буде 200 мільйонів, а в 2017-му це буде 300 мільйонів. Тобто за 600 мільйонів можна, знаєте, ну, дитячу лікарню облаштувати.